Слухайте, ну виявляється, що в принципі, коли харчуєшся фруктами, овочами, то можна якось так потроху себе в порядок і привести. Ну хоча, знаєте, це я постійно про їжу думаю, а от наш наступний герой вважає, що можна нормалізувати тиск, просто прийнявши правильну позу. Знайомимось. Добрий день. Я Мотолевський Костянтин, заслужений майстер спорту України з кунг-фу, багаторазовий чемпіон світу з кунг-фу. Я лікар, рефлексотерапевт, лікар зі спортивної медицини. Кунг-фу – давнє мистецтво. Майстри цього мистецтва володіють не лише бойовими техніками, але й знанням про те, як залишатися в гармонії з собою та відновлюватись після значних навантажень. А також, які продукти найкраще допоможуть зберегти силу і бадьорість на довгі роки. Готовий ділитися секретами оздоровлення та довголіття стародавніх майстрів із глядачами корисної програми. Побачимось! Отже, зустрічайте, чемпіон світу з кунг-фу, лікар спортивної медицини. І мені здається, просто дуже спокійна людина Костянтин Матулевський. Привіт, Костянтине! Вітаю! А, от так треба робити. Так, саме так. Прошу в наш клуб гурманів. Ми тут всі в студії просто здивувалися. З'явився Костянтин на екрані і одразу так спокійно тиск нормалізувався, серцебиття прийшло в норму. Що ви з нами зробили? Згармонізував. Костянтине, а от у вас є якесь, ну, тренування там, що щодня 3 години, 5 годин? Ні, кунг-фу треба займатися трошки. Трошечки вранці, трошечки вдень, трошечки ввечері. Костя, мені здається, що час вже показувати, як це працює. Залюбки. Давайте почнемо з акупунктури. Так. Валерій, давайте на вас. Я, з удовольствием. Я, коли був у Китаї у 2008 році, потрапив до майстра з голковколювання. Вийшов звідти поколотий як їжачок, але було непогано мені після того десь добу. І мені сказали, що акупунктура діє, ну, принаймні, в межах Китаю. Зараз в Україні перевіримо, чи діє. Давайте. Так, звісно. Я займаюся суджок-терапією. Суджок-терапія – це корейська система, яка передбачає вплив через кисті і стопи. Для нормалізації тиску нам можна використовувати або спеціальні засоби, отакі гарні, як у мене, така гарна масажна паличка, але можна використовувати сточений олівець, або можна використовувати сірничок. Паличку. Або паличку. Система суджок, вона має кілька рівнів дії. Є перший, стандартна система відповідності, де ви можете допомагати собі самотужки і в жодному разі не нашкодити собі. Друга, це більш глибока, це меридіональна і чакральна система. І це вже необхідно медичних знань і глибоких знань китайської і корейської терапії. Для нормалізації тиску нам необхідні зони відповідності серця, в першу чергу. От вона знаходиться на основі великого пальчика. Над... Ось тут. Так, так. Саме в цьому місці. Ми притисли і робимо масаж за годинниковою стрілкою 4 рази і проти годинникової стрілки 4 рази. Таким чином нормалізуючи. Якщо ми робимо повільно, одне коло на секунду. Ми таким чином сповільнюємо серцебиття. А якщо ми будемо робити інтенсивно, ми можемо прискорити, якщо необхідно. Можна робити це масажною паличкою для більш точного знаходження. Тепер зони відповідності наднирників і нирок. Надважлива зона для нормалізації тиску, для нормалізації внутрішнього і зовнішнього стану. Між п'ясними кісточками ми йдемо до зап'ястя, і тут буде ямочка. І вона буде певною мірою болісна. Ага. І наднирники, це зона відповідності нирок, трошечки вище, отак от. І масажуємо. Що скажуть теж терапевти? Понимаете, я адепт доказательной медицины. Поэтому вот я бы хотела все-таки такую вот ремарку, что это может быть как профилактика, это может быть как дополнение, но это не может заменить антигипертензивную терапию. А мне кажется, что лікуватися треба, просто, друзі, коли ви лікуєтесь, вам хочеться чогось смачненького. Вам хочеться при цьому себе якось розважити. І я так розумію, що якщо ви вже пішли до лікаря, якщо вам прописали ліки, то при цьому квас вам не нашкодить, правда? Абсолютно, звісно. А цей масаж при офіційному курсі лікування допоможе вам розслабитися. А зараз
Костю, давайте покажемо кілька суперрухів. Ух, вау. Так, що у нас зараз буде? Це тайцзидзінь. Це меч великої межі. Поступальні рухи плюс дихання, які спрямовані саме як день, ніч. Рух вперед, рух назад, вдих, видих, нижче, вище. Це є абсолютно природним процесом.